Доброго ранку. Сьогодні я відповім на одне з ваших запитань. Педагог – це партнер? Так. Педагог не тільки наставник, який щось диктує дитині, це друг і партнер. Друг і партнер як для дітей, так і для батьків. І треба пам'ятати, що всі учителі, батьки і учні – це є окремі різні особистості. І нам необхідно знаходити порозуміння, порозуміння в першу чергу в інтересах дітей. Для того треба спілкуватися. І я заохочую зараз батьків, якщо у вас є проблеми з навчанням дитини, і ви не розумієте, в чому причина, або хочете проконсультуватися, ідіть до учителя, спілкуйтеся з ним по телефону, розмовляйте з ним. Вчитель, свого боку, зобов'язаний надати педагогічну консультацію. І ще одне прохання. Шановні батьки, не розмовляйте при дитині погано про вчителя. Бо потім її це також знеохочує до нормальної взаємодії з вчителем у класі. Краще з'ясуйте стосунки з учителем, а якщо є проблеми, звертайтесь до адміністрації школи. Трикутник партнерства – учні, педагоги і батьки – це основа нової української школи. Ми відкриті до ваших запитань і пропозицій. Нехай навчання ваших дітей – приносить їм радість пізнання.